32 дні більше 7 десятків акторів. Так у Вінниці і на Калинівському полігоні знімали фільм «Тримай біля серця». Його продюсер і за сумісництвом оператор-постановник Василь Медяний чомусь не похваляється. Та цей фільм – перше ігрове кіно про українсько-російську війну. В 16-му році фільмів про війну ще не було. Тобто було багато документальних і в 17-му теж. Але от в червні місяці ми змонтували, були деякі узгодження, там, реєстрації. І от в жовтні місяці 2017 року ми презентували фільм. «Тримай біля серця» розповідає історію колишнього військового радянської армії Сергія Вітрука. Головний герой після загибелі колеги їде на Донбас боронити Україну від російської агресії. Там його підрозділ потрапив в оточення, в якому колишні побратими. Розпізнати чужих і своїх на цій війні найважче, розповідали атовці, консультанти фільму. Вони, до речі, теж зіграли свої ролі у кіно. Андрій Гішпаль, він вніс дуже цікаві сцени, які були з ним пов'язані на передовій, і ми ці сцени включили в фільм. Більше того, в деяких із них він сам і зіграв, ну, відтворив ці події ще раз. І ви можете його побачити, позивний «Полтава». Режисер Валерій Шалига вже має чималий досвід роботи у воєнному кіно. Режисував телесеріали про Другу світову. Та цей фільм особливий. Його завжди тримає біля серця. Цей фільм для мене не просто галочка в моїй фільмографії. Це те, мій внесок, який я не можу бігати з автоматом, але це моя позиція, мій фронт. Побачити українську стрічку про нашу війну у кінотеатрі імені Тараса Шевченка можна до 25 квітня. Сеанси щоденні розпочинаються о 17:30. Наталка Бахамент, Юрій Сова. Головні новини Хмельниччини.